Доброго ранку, друзі! Що ж там цікавого викладають зірки в Інстаграмі і Тіктоці? Єва Лонгорія! Тренування на батуті, як я бачу, не проходять дарма. Так напередодні відома 46-річна голівудська акторка, зірка серіалу «Відчайдушні домогосподарки», яка гайнула нещодавно на відпочинок до сонячної Мексики, виклала в своєму Інстаграмі гарячий знімок в бікіні та показала усім, які вона в чудовій формі. З Мексики з любов'ю прокоментувала свої фото під сонечком Лонгорія. Ну от і навіщо ви так з нами, Єво? Совісті немає у тих зірок взагалі. Уилл Сміт вразив прихильників своїми спортивними результатами і цей відомий 53-річний американський актор. Так, нагадую, нещодавно Уилл зізнався в мережі, що дуже себе запустив під час карантину і поділився навіть таким відвертим знімком і відео в своєму інстаграмі. І такий зовнішній вигляд зірці був зовсім не до вподоби. За словами Сміта, тоді він виглядав найгірше у своєму житті, тому й твердо вирішив взятися за себе. Він почав чимало тренуватися, правильно харчуватися і от показав, що навіть у вихідні не дозволяє собі розслаблятися і біжить у спортзал, де на нього чекає, як бачимо, ну дуже суворий тренер. І головне, що Сміт потроху вже повертає своє легендарне тіло. Адель вже більше не приховує від людей свого нового бойфренда, спортивного агента Річа Пола, відома британська співачка, і сходила разом з ним на баскетбольний матч. А ці фото та відео зірки вмить розлетілися мережею. Насправді ці двоє зустрічаються ще з травня цього року, але офіційно підтвердили свої стосунки тільки місяць тому. Пара сиділа в перших рядах, звісно, та активно обговорювала гру. Нагадую, що в 2019 році Адель розлучилася зі своїм вже колишнім чоловіком, бізнесменом Саймоном Конекі, і стрімко почала худнути. І тепер вона і красива, і щаслива. Сальма Хайєк. Яблучко від яблуні недалеко падає. Так, днями відома 55-річна голівудська акторка вийшла в світ зі своєю 15-річною красунею дочкою і просто вразила всіх своїх прихильників. А ще залюбки поділились в інстаграмі їхнім спільним знімком. Хто б краще мене супроводжував на прем'єрі? Гордість мами, підписала Хайєк. Та я думаю, не так всі були вражені дочкою Валентиною Паломою, як вражаючим декольте її мами Сальми, від якого, як пишуть прихильники в коментарях, просто не відірвати очей. Ой, все як завжди в цьому інстаграмі. Оля Полякова теж має чим похвалитись завжди в своєму тіктоці і інстаграмі українська королева ночі. Цього разу співачка вразила прихильників ось такою яскравою сукнею. Ну і не тільки сукнею, якщо чесно, але тут я вже не буду краще коментувати. Просто хто там любить такі відверті наряди? Милуйтеся, друзі!